Дорогі брати і сестри, ми ще з вами звернемось до Божого Слова. Я не знаю, чи втомилися ви завжди слухати про віру, бо ми йдемо зараз 11 розділ, це розділ, який називається «Життям віри». Питання дуже важливе, дуже складне, дуже цікаве, але і дуже різноманітне, знаєте. Ось, ми всі називаємо себе віруючими людьми, і ось автор цього післання намагається з усіх ракурсів абсолютно показати найменші деталі справжньої віри, живої віри від Бога, яка лише може нас спасати. Тому що сьогодні велика є, знаєте, така, проблема серед людей, і загроза така навіть, да? Вважати аби яку віру достатньою вірою для спасіння. І ось це така велика помилка, якої допускаються багато людей, на жаль, сьогодні. І ось ми підійшли з вами до такого розділу, який би я назвав «Віра в часи випробувань». Знаєте, що написано в Якова: «Блаженна людина, котра переносить спокуси, тому що після випробування вона дістане вінець життя, котрого обіцяв Господь тим, хто любить його». Тобто Яків називає людину блаженною ту, яка переносить випробування, будучи віруючою людиною, да? І віра, яка переносить всі випробування – в тієї людини, та людина є блаженною. Випробування випадають на долю людей дуже різні. Пам'ятаєте таку історію, коли до учнів Ісуса Христа, коли Христос дав владу учням виганяти бісів, там зцілювати людей, ось прийшов один до них чоловік із своїм сином, який був біснуватим, глухий, німий дух його на ньому перебував, і ось він привів до учнів, а вони щось там робили, говорили, чи молились, чи щось там ще казали, я не знаю, але вони нічого не змогли зробити. Ось подумайте, просто собі уявіть, наскільки була збентежена або стривожена віра цього чоловіка, який чув про Христа, який чув про учнів Христа, який прийшов, поборовши свої, знаєте, страхи, переживання, сором десь якийсь, да? Він прийшов з тим сином, у якого ця болячка була з дитинства, і ось вони навіть почали там споритися з книжниками, на що Христос спросив, по якому ділу спір. І ось одна людина, тобто цей батько, сказав: я ось привів свого сина ось такою проблемою, але ніхто не змог мені допомогти. Якщо можеш, чуєте, яке було запитання до Ісуса? Якщо можеш, зглянься, будь ласка, над нами і допоможи нам. На що Ісус Христос йому, знаєте, як відповів? Якщо хоч трохи віруєш, не бійся, віруй. Цей чоловік говорить слізами на очах: вірую, Господи, допоможи моєму невірі. Ви знаєте, дуже часто ми схожі на цього чоловіка, який говорить: Господи, я вірую, але часто обставини життя говорять мені, навіть спонукають мене кричати до Господа і казати: Господи, допоможи моєму невірі. І ось сьогодні я хочу, щоб ми з вами звернули увагу на віру, на те, як проявляє себе віра в часи випробувань. Як вона поводить себе. І ось чотири прояви живої віри, які мають бути в нашому житті, щоб свідчити нам особисто, що ми дійсно спасенні люди. Чотири прояви віри, вони записані у Післанні до євреїв, 11 розділ, із 17 по 22 вірш. І ось ці чотири прояви віри автор цього Післання показує, ілюструє на прикладі життя чотирьох людей – Авраама, Ісаака, Якова і Йосипа. Ось він бере цих чотирьох людей і показує, як веде себе віра в часи випробувань.
Тому якщо ми маємо справді живу істину, віру, спасаючу віру, то ми повинні впізнати свою віру у вірі цих людей. Давайте ми подивимось на приклад справжньої віри, як вона себе поводить в часи випробувань. І ось перший приклад – це ми читаємо такі слова про Авраама. Написано: «Вірою Авраам, будучи випробованим, приніс у жертву Ісаака, і, маючи обітницю, приніс єдинородного, про якого було сказано: в Ісаакові назветься тобі сім'я. Бо він думав, що Бог має силу і з мертвих воскресити, тому і одержав його як передвістя». Справжня віра, дорогі брати і сестри, в часи випробувань, я думаю, навіть в різні часи абсолютно, вона супроводжується ділами послуху Богові. Оце перше, да, про що хотілося б сказати, що справжня віра свідчить про себе ділами навіть в самі тяжкі часи випробувань. Це дуже важливе уточнення, тому що віруючими себе називати легко. А ось довести ці слова можливо лише за допомогою діла на ділі. Так само, як і любов, дорогі брати і сестри. Пам'ятаєте, знаєте, легко сказати «я люблю Бога». Скажіть, легко так сказати, да? Але як це підтвердити? Як підтвердити свої слова, що я дійсно люблю Бога? І ось апостол Іван говорить такі слова. Хто каже, я люблю Бога, а брата свого ненавидить, той говорить неправду. Бо той, хто не любить брата свого, якого бачить, як може любити Бога, якого не бачить? Станемо любити не словом чи язиком, а ділом та істиною. Ось як говорить апостол Іван. І тому Яків, апостол Яків, підтримуючи або піднімаючи ту ж саму тему, він каже такі слова. Але чи хочеш ти знати, легковажна людино, що віра без діл мертва? Хіба не ділами виправдався Авраам, отець наш, поклавши на жертовник сина свого Ісаака? Чи бачиш, що віра сприяла ділам його, і ділами віра досягла довершеності? І справдилося слово Писання: вірував Авраам Богові, і це було поставлено йому в праведність, і його назвали другом Божим. І закінчуючи цю тему, Яків говорить: бо як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. Тому перший приклад Авраамової віри, да, сьогодні ми, розглядаючи, повинні розуміти, що справжня віра свідчить про себе ділами навіть в самі тяжкі часи випробувань. Насправді, кожного дня Господь випробовує нашу з вами віру. Він випробовує її на ділі через різні обставини, через різних людей, через різні умови життя, через різні випробування. Але чому саме? Цю історію за Авраамом приводить автор цього післання, щоб показати нам важливість віри, яка проявляється в ділах. І ось, по-перше, перша причина, тому що це було найтяжче випробування не тільки в житті Авраама, але за життя всіх віруючих людей, які записані в Слові Божому. Це було найтяжче випробування, і всі інші випробування були ніщо в порівнянні з цим випробуванням в житті Авраама. І тому ми повинні дивитися на цей приклад, дорогі брати і сестри, кожного разу, наприклад, Авраама, да, Авраамової віри, кожного разу, коли Господь випробовує нашу з вами віру, щоб ніколи, чуєте, ніколи не скаржитись на те, що наші випробування з вами, чи вимоги Бога до нас занадто тяжкі для виконання.
Чуєте чи ні? Ми повинні завжди дивитися на цей приклад віри, щоб ніколи не сказати, що випробування, які Бог посилає в нашому житті, занадто складні для виконання і тяжкі. По-друге, цей приклад найсильніше показує нам підставу слухняної віри. Тобто показує те, що допомогло насправді Аврааму виконати це повеління Боже. І ось знаєте, що це було? Це було усвідомлення Божої всемогутності і вірності Божого Слова. Знаєте, як написано? Написано так. Бо він думав в собі, що Бог має силу із мертвих воскресити. І тому і одержав його як передвістя. Тобто, як прообраз насправді іншої жертви. Прообраз жертви нашого Господа Ісуса Христа, якого дійсно Бог Отець приніс для нашого спасіння і воскресив своєю силою. Ісаак не став тією буквальною жертвою, але він став назавжди прообразом жертви нашого Господа Ісуса Христа. А Авраам став назавжди прообразом Небесного Батька, який не пожалкував свого сина. Знаєте, тому написано, що він думав про це. Він думав про Бога в той момент, коли проходив це випробування. Він черпав сили для слухняності і знання про самого Бога, яке було в ньому. На останній зустрічі на малій групі, дорогі брати і сестри, якщо ви пам'ятаєте, у Вестмінстерському катехізисі, це віровчення в формі запитань і відповідей, ми читали про такий висновок, що таке віра. І ось написано там було так, що віра, як будується віра, як вона зростає, як вона з'являється у людини. І написано там в цьому катехізісі такі слова, що віра завжди будується виключно і всеціло на знаннях власного розуму. Ви чуєте, брати і сестри? Ваша віра будується у вас виключно і всеціло лише на знаннях вашого власного розуму. Ось те, що ви знаєте про Бога, і є вашою вірою. Тому наша віра на ділі – це і є показник нашого пізнання Бога. Вона завжди розкаже всім, яким є ваш Бог, і як ви в нього вірите. Ви чуєте чи ні? Ваша віра, вона розкаже, яким є насправді ваш Бог, і як ви в нього вірите. Через жертву Ісаака ми дізналися, яким люблячим і жертовним є наш Бог, і саме він не пожалів свого сина єдинородного і справді приніс його в жертву за всіх нас, щоб послухом віри в жертву Сина Божого ми отримали небеса. Тому написано в Післанні до Івана, а хто дотримує слово Його, тобто хто слухняний Господу, в тому істинно любов Божа здійснилася, і з цього пізнаємо, що ми в ньому. Тому, дорогі брати і сестри, перше, як поводить себе віра в часи випробувань, вона завжди доводить себе на ділі. Вона завжди підтверджує себе ділами послуху Богові. Другий приклад – це показано, як себе поводить віра в часи випробувань на прикладі віри Ісаака. І тут написано дуже маленьке, коротеньке речення, дорогі брати і сестри, але дуже важливе. Написано: вірою в майбутнє Ісаак поблагословив Якова та Ісава. Що можна взяти з цього речення? Можна взяти дуже багато. Справжня віра свідчить про себе впевненістю про майбутнє.
Вона не живе теперішнім. Її не може паралізувати факти сьогодення. Розумієте? Вона не може бути зруйнована якимись обставинами, якимись труднощами, якимись перешкодами чи випробуваннями сьогодні, тому що вона не зациклена на сьогоднішньому дні. Вона завжди дивиться в майбутнє. Вірою в майбутнє Ісаак поблагословив Якова та Ісава. Так, саме той Ісаак, який йшов з батьком своїм Авраамом і говорив: «Ось, батьку, вогонь і дрова я бачу. А де жертва?» Авраам говорить: «Господь передбачить жертву». Да. Це саме той Ісаак, який вже лежав на жертовнику, на тих дровах. Це саме той Ісаак, над яким був занесений ніж Авраама. Це саме той Ісаак, який був сином обітниці. Впродовж усього життя він пам'ятав про всі ці речі. Він пам'ятав слова Божі, які залишалися для нього в майбутньому. Але це аж ніяк не похитнуло його віри. І коли прийшов час, Ісаак передає це благословіння з вірою в майбутнє своїм синам і насамперед Якову. Хочу прочитати вам ці слова Ісаака. Він говорить до свого сина Якова: «Встань, піди в Месопотамію, в дім Вафуїла, батька матері твоєї, і візьми собі дружину звідти з дочок Лавана, брата матері твоєї. Бог же всемогутній нехай благословить тебе, і нехай розплодить тебе, і нехай розмножить тебе, і нехай буде від тебе безліч народів, і нехай дасть тобі благословення Авраама, батька мого. Тоді і нащадкам твоїм, тобі і нащадкам твоїм з тобою, щоб тобі успадкувати землю подорожування твого, як Бог дав Аврааму». З такими словами батько Ісаак благословив свого сина Якова. З вірою у майбутнє. Цей приклад навчає нас вірити в майбутнє так само, як Ісаак, який знову-таки будує свою впевненість на Божій всемогутності і на Божій вірності, так як будував свою впевненість Авраам. Бог всемогутній да виконає своє слово, тобто завжди буде вірним. Ви знаєте, Бог дав нам набагато більшу обітницю, аніж дав її Аврааму. Вона пов'язана, ця обітниця, з його сином. І вона містить одразу дві істини і два переконання на майбутнє, які ми маємо передати також своїм дітям і своїм нащадкам і новим поколінням. Що саме? Яка обіцянка, да, яка обітниця, яку дав Господь, Батько наш Небесний, і яка закладена в Його Сині для кожного з нас? Я зачитаю ці слова. Написано в Івана, 3 розділ, 36 вірш, послухайте уважно, говорить апостол: «Хто вірує в Сина, має життя вічне, а хто не вірує в Сина, не побачить життя, але гнів Божий перебуває на ньому». Ось таку обітницю залишив Бог. Іншими словами, трошки вище сказано в тому ж Євангелії: хто вірує в нього, не буде засуджений, а хто не вірує, вже засуджений, бо не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого. Ось така обітниця дана нам в Ісусі Христі, яка має два, знаєте, таких дуже важливих переконання на майбутнє. Да? Перше, це хто вірує, має життя і не буде засуджений. Це впевненість і обіцянка, яку дав Бог і яку він точно виконає. Друга ж обіцянка, яка пов'язана, написано: хто не вірує в Сина, не побачить життя. Більш того, він вже засуджений на цій землі, тому що не увірував в Сина Божого. І Бог також виконає цю обіцянку. Ми зможемо передати цю істину, дорогі брати і сестри, лише так, як самі віримо в неї. Бо це не просто слова, це спосіб життя.
Це віра, яку ми передаємо своїм нащадкам, і вона не може бути більшою, ніж та, яку ми маємо її в собі. Пам'ятаєте, колись апостол Павло, коли писав післання до Тимофія, він говорив такі слова: «Пам'ятаючи нелицемірну віру твою, яка раніше була у бабусі твоєї Лоїди і в матері твоєї Євнікі, впевнений, що вона і в тобі». Дорогі брати і сестри, ми можемо передати свою віру, навчивши наших дітей, але ми не зможемо передати її більшою, ніж маємо самі. Тому сьогодні наша відповідальність перед Богом, перед нашими дітьми, перед тими людьми, яких ми знаємо, яким ми свідчимо про Бога, наша відповідальність перед Богом заключається в тому, як ми довіряємо сьогодні Його Слову. Наскільки ми впевнені в Його обіцянках, наскільки ми слухняні сьогодні, і як ми живемо, як ми сьогодні надіємось на майбутнє. Це віра, яку ми можемо передати, віра в Сина Божого. Віра в майбутнє, яке Він приготував для нас. Найголовніше питання – чи впевнені ви в тому майбутньому, яке саме воно чекає на вас? Яке саме майбутнє від Бога обіцяне чекає на мене? Нехай віра нашого Господа, дорогі брати і сестри, дає всім впевненість на небеса. І тільки на небеса. Хочеться ще далі подивитися на приклад віри Якова. Це третій герой віри в цьому розділі Євреїв, 11 розділ, 21 вірш. І тут сказані такі слова, послухайте. Як же себе поводить віра в часи випробувань? Вірою Яків, помираючи, поблагословив кожного сина Йосифового і поклонився наверх жезла свого. Теж дуже коротке речення. Але що ми можемо взяти для себе, знаєте, як в приклад віри, яка переносить випробування? Написано, приклад віри Якова говорить, що справжня віра залишається сильною навіть перед смертю. Справжня віра залишається сильною навіть перед смертю. Написано, що помираючи, Яків не втрачав своєї сили, віри в Бога. Віра для сім'ї була збережена в годину смерті, і це проілюстровано в діях і в словах цього патріарха Якова перед смертю. Протягом усього непростого життя він зберіг тверду віру в Бога і в Божу обітницю. Чи могла, дорогі брати і сестри, знаєте, оце от тілесна втома, слабкість, біль смертельного часу затьмарити його віру? Чи може усвідомлення часу смерті надламати нашу віру? Чи може, знаєте, людина втратити те, що освітлювало і відроджувало її на протязі всього життя? І відповідь на ці запитання, звісно, ні. Ні. Справжня віра, вона ніколи не надламається, вона ніколи не затьмариться, вона ніколи не припинить своєї підтримки, свого освячення і освітлення для нас. Знаєте, написано, що з прикладу Якова ми дізнаємося, да, що віра може навіть стати яскравішою і міцнішою перед смертю. Перед самою смертю Яків посіяв зернята віри в серце кожного свого сина через благословіння, які він передав кожному. Якщо ви пам'ятаєте, він зібрав всіх 12 синів. Перед тим він попросив, щоб Йосип привів двох своїх синів, тобто внуків. Він передав на внучат своє благословіння. Пам'ятаєте, він навіть руки поміняв. Де Йосип трошки обідився на свого батька і захотів сказати: «Батьку, не так! Не той старший», а він каже: «Знаю, сину, знаю, але Божа обітниця є такою, яку змінити неможливо». Йосип тоді ще цього не розумів. Але через ті благословіння, які виконались в результаті в житті кожного сина, Яків і довів свою силу віри.
Тому що він дійсно, знаєте, залишався вірити Богу до кінця, навіть і перед смертю. Він показав всім нам, якою сильною залишалася його віра в самий тяжкий час для нього, коли треба було залишати цю землю. Я згадую приклад однієї сестрички. Я не пам'ятаю, як її звати, можливо, ви знаєте цю історію, можливо, ні. Ось, старенька така бабуся, віруюча сестра з нашої церкви, коли вона вже відчувала час свого відходу до Господа, вона попросила свою доньку, щоб вона її помогла їй помитися, переодягнутися, а потім сказала: вийди, будь ласка, на вулицю, тому що в мене буде зустріч з Господом. І ось коли ця донька вийшла і деякий час побула на вулиці, вона зайшла в хату назад і побачила, що її матуся вже відійшла до Господа. Ви тільки подивіться, якою сильною була віра цієї сестри, навіть перед смертю. Як сказала, так і сталося. Тому, хоча ми з часом слабшаємо з вами, хоча ми втрачаємо з вами сили і не можемо ходити, чи не можемо вже бачити, як не бачив тоді Яків, але наша віра не стає слабкішою. Вона залишається сильною, якщо вона є справжньою. Вона завжди буде робити нас сильними, сильними в довірі нашому Господу, як самих себе, так і своїх нащадків. Тому нам не треба переживати, дорогі брати і сестри, що коли ми помремо з вами, то як залишаться ці діти? Як в них буде це життя? Краще поблагословіть їх ім'ям Господнім. І предайте це в руки Божі. Господь знає, як все буде. Тому що Господь всемогутній і Господь вірний. Останній приклад віри Йосипа. Написані такі слова. Вірую Йосип при кончині, коли вже помер, нагадував про вихід синів Ізраїлевих і про кістки свої заповідав. Так ось, як поводить себе віра в часи випробувань, справжня віра, вона залишається впливовою навіть після нашої смерті. Ви чуєте, брати і сестри? Наша віра залишається впливовою на людей, впливає, продовжує впливати навіть після нашої смерті, якщо наша віра була справжньою. Просто уявіть собі, помирає Йосип. Залишає заповіт, щоб його кістки забрали з собою при виході з Єгипту, і після того минає, скільки там сотень років? 400. Минає декілька поколінь, декілька сотень років. І ось цей заповіт спрацьовує він, да? І він нагадує новому поколінню, зовсім далекому поколінню від життя Йосипа, да? Про всемогутнього і вірного Бога Авраама, Ісаака і Якова через кістки Йосипа. Він нагадує про всемогутнього Бога Авраама, Ісаака і Якова через кістки Йосипа. Він нагадує про те, що Бог всемогутній і Бог вірний. Ви знаєте і пам'ятаєте всі, якою силою Бог виводив ізраїльський народ з Єгипту. Як для того був возведений, да, в Мойсей, да, щоб вивести свій народ. Але ми повинні цінувати, дорогі брати і сестри, цінувати і усвідомлювати, наскільки прекрасним, необхідним і важливим є дар віри від Господа. Є справжній дар віри від Господа.
Навіть після смерті справжня віра буде нагадувати про нашого Господа майбутнім поколінням і надихати їх слідувати за ним попри всі негаразди життя. Недавно згадував я життя проповідника і реформатора Чехії Яна Гуса. Це людина, яка вважала себе католиком, але завжди відстоювала істину про те, що Слово Боже, воно повинно мати найбільший авторитет, більше, ніж слова папи чи писання церкви. Слово Боже повинно бути тим документом, по якому повинна жити церква. Він проповідував це, і за це його гнали. І написано так, що 6 липня 1415 року Яна Гуса засудили до смертної кари через спалення живцем на багатті. В Німеччині суд відбувався. Але реформатор не втратив віри, написано, і продовжував на палаючому вогні вимовляти гімни і молитви в ім'я свого Бога. Спаливши Гуса, проблему реформації не було вирішено, тому що у Яна було дуже багато послідовників, які надихнулися його смертю, надихнулися його прикладом віри і продовжили його працю. І реформація відбулась. Ви пам'ятаєте, через Мартіна Лютера, яка відбулась реформація в Німеччині. Але нарешті, трошки згодом, да, історія про Яна Гуса не завершилась. Сьогодні Ян Гус – це національний герой Чехії. І кожного дня, кожного року, в день його смерті, святкують День пам'яті Яна Гуса. Його віра і сьогодні продовжує надихати багатьох послідовників Христа. Він помер в 1415 році. Це дуже давно. Тому віра, вона не втрачає свої сили в старості. Віра завжди спрямована на майбутнє. Вона, її не лякають обставини сьогодення, вона завжди проявляє себе на ділі в слухняності Господу. Ось як виглядає віра, що є даром Божим. Тому, дорогі брати і сестри, таку віру неможливо купити. Її неможливо обміняти, вкрасти, видурити у когось. Її неможливо знайти чи виростити в самому собі. Є лише один шлях. Один єдиний шлях, як отримати цю віру. Її можна отримати через шлях, який лежить, через слухняність, через вивчення і виконання Божого Слова. Тому написано, Слово Христове нехай оселяється у вас щедро. З усякою премудрістю навчайте і наставляйте один одного псалмами, славослів'ям і піснями духовними. Що сьогодні ми робили? В благодаті співаючи в серцях ваших Господеві. Отже, віра від слухання, а слухання від Слова Божого, говорить апостол Павло. Апостол Петро продовжує, тож відклавши всяку злобу, і всяке лукавство, і лицемірство, і заздрість, і всяке лихослів'я, як новонароджені немовлята, полюбіть чисте словесне молоко, щоб від нього вирости вам на спасіння, бо ви пізнали, що благий Господь. І закінчує апостол Павло в Галатам такими словами, бо у Христі Ісусі немає сили ні обрізання, ні необрізання, а лише віра, яка діє любов'ю. Дорогі брати і сестри, силу має лише наша віра, не виконання чи ігнорування закону, а віра, яка є дієвою в любові. Тому нехай Господь благословить, дорогі друзі, кожного з нас, щоб ми мали таку віру і мали впевненість на вічне життя.